Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні, напередодні Дня Незалежності України, поговоримо про те, що ж таке, власне, є незалежність нашої країни, незалежність країни як така, коли ми були більш незалежними, чи є ми незалежними сьогодні. У нашій студії Наталія Ніколаєнко, доктор політичних наук, професорка, завідувачка кафедри політології Миколаївського національного університету імені Василя Сокомлинського. Вітаю. Та Дмитро Лютик, учасник антитерористичної операції і на даний момент інвалід 3-ї групи внаслідок участі саме операції. Ми готові приймати ваші дзвіночки за телефоном студії 47 74 72. Якщо є запитання, побажання, діліться думками, будь ласка, телефонуйте. Ну, почнемо з вас, пані Наталія. Незалежність як така, начебто штука абстрактна. Можна сказати, вона є, її немає, її більше, її менше. Наскільки сьогодні Україна незалежна? Якщо ми говоримо про незалежність в контексті того, що українська нація отримала певний такий шанс побудувати власну державу, то так, ми є незалежні. Якщо ми зараз говоримо про незалежність економічну, соціальну, культурну незалежність, то таких термінів вже сьогодні і не потрібно використовувати, тому що якщо ми почнемо говорити про незалежність в таких конкретних якихось якостях, на сьогодні немає держави в світі, яка була повністю незалежна. Це потрібна тоді ізоляція. Україна не може бути в ізоляції. Географічно це центр Європи, культурно, етнічно, цивілізаційно це європейська держава, тому сьогодні говорити про незалежність в контексті того, що ми не можемо чи маємо право не залежати від когось, ми не можемо так озвучувати. Ми можемо говорити в контексті того, що український народ в 91-му році, 24 серпня, здобув шанс побудувати якісну, європейську, цивілізовану, соціально-правову державу. Якщо в такому контексті говорити, то так, дійсно, ми незалежні. Якщо говорити в контексті економічному, соціальному, культурному, там, інтелектуальному і так далі, я думаю, що ми в ході подальшої нашої розмови вже зможемо розставити певні акценти на цих всіх моментах. Зможемо, але перш ніж продовжити, я хочу запропонувати слово нашому глядачеві. У нас вже є дзвіночок, будь ласка. Здравствуйте, Евгений Федосеенко. Я хотів би поздравити вас з наступаючим Днем Незалежності, пожелати всього самого найкращого вам, щоб у нас в Україні була робота, щоб всього самого найкращого. Спасибо. Дякуємо вам дуже. Приємно. До речі, дуже гарний дзвінок. Це знаково, що на сьогоднішній день наші громадяни вітають один одного, вітають маршрутці, вітають незнайомих людей. Дійсно, це свято стає знаковим. Люди розуміють після 14-го року, що незалежність – це певний такий маркер, яким можна оцінювати націю, чи спроможна вона будувати свою державу, чи має вона на це право, тому що у світі є багато націй. Цієї народності, але не автентичні держави. Тому в цьому контексті саме можна говорити. Про значення обов'язково зараз продовжимо. Дмитре, ви опинилися в лавах 79-ї тоді ще аеромобільної бригади навесні 2014 року. Так. Як саме ви опинилися в армії? Ну, був случай, була ну, весна уже потеплела, и это все Майдан, вот это все, оно, телевизор постоянно смотришь, смотришь, смотришь. И был такой случай, я донор сам, детям сдаю кровь, и мне позвонили с Новой Одессы поехать сдать кровь. Я поехал туда, и там недалеко рядышком военкомат есть. Я прозвонил военкому, когда сдал уже кровь. Я сам не знал, что я туда попаду, но, тем не менее, предыдущие два года я хотел попасть в 79-ю бригаду, ну, просто капец. Вот хотел и все. И после того, как сдал кровь, приехал в военкомат, созвонился с военкомом, прихожу к нему, говорю, в 79-ю бригаду можно пойти, говорю, без проблем пойду, говорю, только если в эту часть, в другую любую не пойду, можете отправлять повестки, что угодно, говорю, не пойду. Он сразу позвонил командиру, он согласился, буквально час-два, и я уже сразу был там, ну, добровольцем так пошел. Уже по дороге, когда ехал в часть, позвонил жене, позвонил родителям, сказал, что на данное время домой пока не приду. Какая была реакция? Ну, все были в шоке. Все были в шоке. На то время жена как раз только беременная была. Я ее понимаю, но поддерживал связь всегда по возможности. Почаще звонил, но так как там не всегда связь ловит, не всегда телефон можешь зарядить, то как-то так. Это было в березне
2014, мені, так? Мені 20 лет исполнилось 16 марта, і 25 марта я вже попав на мобілізацію. Ну, тобто ви майже на 3 роки молодший за українську незалежність, можна так сказати. Не зовсім ровесник. Молодий. Молодший, і тим не менш. Де служили, і трошки про це розкажіть. В принципі, ви саме в той період потрапили, коли тільки почало ставати зрозуміло, що попереду, що у нас справжній конфлікт. Ну, ізначально ми підготовлювалися, нас тренували. Я був старшим наводчиком БТР. Полігони, стрільба, опять все, ну, одно і те ж. В принципі, тільки нас учили, все изучали дуже багато, щоб хорошо запам'ятати. І держали, ми її брали туди, Саур-Могилу, це було 12 июня, як зараз пам'ятаю. І оттуда, как бы, і ранені були, і всі були. Я вже чуть-чуть попозже, мене теж так же ранило, прилетів такий неудачний снаряд. Ну, так говориться, не в то время, не в том месте, я просто стоял, так бы еще дальше служил. И по травме меня списали, как бы. Это не в той период, когда шли обстрелы из российской территории безпосередньо? Именно в Саур-Могилу, мы потом вышли, была высота Браво, это Ростов-на-Дону граница, практически, ну, километр мы ее так на ладони видели. И в тот момент там и вертолеты их не летали рядом, ну, они нас не трогали, по крайней мере. Так погалі, то і оттуда, да, как раз стріляли. Я б хотів, щоб ви згадали, про що ви думали тоді, коли саме в цей період ви стали військовим десантником, і як ви розуміли, що відбувається? Ну, для мене було проще всього не думати взагалі. Якщо ти не думаєш взагалі, ти думаєш тільки от у тебе боєприпаси, там, друзі, вот эти ближайші, кого треба друг друга прикривати. И практически, ну, очень мало. Думал только за жену, вот это, что беременна. А так, в принципе, лишнее в голове не держать, меньше разговаривать по телефону, потому что оно тянет, хочется назад, как бы. Ну, у меня такого не было. Самовнушение, как бы, себе сделал. Так говорите, функционально, для того, чтобы выжить, зрештою, так, для того, чтобы делать все правильно. Я маю на увазі, коли ви зрозуміли, що у нас дійсно війна почалася в Росії? Та я как-то даже не задумывался. Ну, это было, я пошел. Особенно 79-й, еще раз напоминаю, хорошие войска, у меня там и брат служил, и на данное время сейчас пока в другой, и зять так же само, сестра в другой части тоже, у меня семья военная, как бы, эти войска я сильно, как бы, праздную, туда и пошел без проблем, даже не думал. Зараз працюєте? Так, сейчас водитель директора одного із предприятий. Ну, не обов'язково говорити, якого. Так, yes. Добре, ще повернемось до того, як жити учасникам і ветеранам АТО. Пані Наталія, на початку ми почали формулювати, що таке незалежність. Чи вірно сказати, що 24 серпня ми, ну, фактично, так, здебільшого, святкуємо той факт, що у нас є своя власна держава? Це перше. 24 серпня 91 року розпочався сучасний етап української державності. На сьогодні підходи істориків, політологів до саме етапності державотворення зовсім трошечки інші. Якщо ми говоримо про історію нашої держави, то це не 24 серпня 91 року, а це як мінімум 1500 років тому назад з першої згадки про Київ. Тому що, якщо ми говоримо в контексті незалежності, ми на початку, я говорила, що певні проблеми є в інформаційному, культурному плані незалежності, то в нас сусідня наша держава забрала історію, забрала родовід наш, забрала нашу мову, почала вже зовсім забирати. Так, 24 серпня відновилися державотворчі процеси, поновилися після розпаду Радянського Союзу, і розпочався сучасний новітній етап української державності. Тому що, якщо говорити, що українській державі 27 років, ну, здається враження, що... Ні, я не те мав на увазі. Фактично, це свято не того, що ми заможні, багаті, незалежні економічно і політично, але поки що це фактично констатація того, що у нас нарешті є своя держава. Це констатація того, що українці здобули шляхом визвольних війн, шляхом величезних інтелектуальних змагань, шляхом революцій
особливо на початку ХХ століття, здобули право самостійно оприділяти, яка мова в Україні має бути державною, на яких принципах має будуватися держава, яка має бути політична система. Якщо подивитися, наприклад, порівняти союзні республіки, от оцей сучасний новітній етап після 91-го року. Екс-республіки. То ми і прибалти стояли завжди осторонь всіх процесів російських, казахстанських. Я вже не кажу про процеси там в Середній Азії, Таджикистан, Узбекистан. У нас очільники... Ми в СНД навіть були асоційованим членом. Да, ми були асоційованим членом. Я говорю про те, що сама політична система у нас вибудовувалася трішечки іншим шляхом. У нас не було довічного президентства, навіть, хоча деякі наші президенти колишні і мріяли про це, але право таке не отримали. У нас постійно відбувалися вибори, навіть дострокові, якщо згадати, 6-7 рік. У нас відбулися дві грандіозні тектонічні такі революції. Хоча там теж є на сьогодні дуже багато дискусій ведеться, там революція, не революція, але те, що Україна пройшла цей шлях зовсім іншим, такими певними критеріями, чим інші держави, які були разом із нами серед 15 республік, це говорить про те, що український народ був готовий до цієї боротьби, розумієте? Якщо ми беремо там Богдана Хмельницького, Пилипа Орлика, беремо Михайла Грушевського, беремо весь той інтелектуальний пласт, який плекав сьогоднішню незалежність, то ми повинні сказати, що українці були готові виборувати, ми вибороли. Я не люблю тезу про те, що незалежність нам впала так от просто в руки, а потім в 2014 році ми зрозуміли. Частина інтелектуального суспільства розуміла, що таке незалежність, і розуміла, який у нас є в кавичках гарний сусід, братня, дружня держава, яка поработила інтелектуально нашу державу, фізично, економічно. І на сьогодні ми маємо наслідки саме страшенного такого конфлікту російсько-українського. Адже війна сама по собі – це не тільки вбивство громадян інших держав, це не тільки знищення території, завоювання території, знищення там заводів, фабрик і так далі. Це інтелектуальне знищення, це мовне знищення. Якщо говорити про сучасний етап, да, починаючи з 2014 року, 4 роки йде війна, п'ятий уже рік, по суті, це вже війна радянсько-німецького, да, якщо плану такого брати більше 4 років, то в цьому є вина нашої влади, в тому, що ця війна, в цьому є вина нашого суспільства. Розумієте, українське державотворення, наскільки процес сам неоднозначний, українське суспільство і нація, наскільки не однорідна, знаєте, така строкатість у всьому. Я вже не говорю там злам захід, схід, південь, північ. Я про це не говорю. Я говорю про те, що одна частина суспільства стояла на двох майданах і гинула, а інша частина суспільства проголосувала за двічі судимого громадянина, який всім своєю діяльністю довів, що українці спроможні виправляти помилки, але ці помилки на сьогодні дуже дорого коштують. І Дмитро нам продемонстрував, що ціною свого здоров'я він виборював в тому числі і українську незалежність. Я зараз пропоную подивитися відеосюжет. Там я, можна сказати, поділився думками з приводу незалежності і в історичному розрізі, і про те, що відбувається сьогодні, а потім продовжимо. Часто говорили, що в 1991 році незалежність Україні дісталася надто дешево, без боротьби та жертв. А я б не радив забувати про жертви повстань та національно-визвольних воєн, принаймні починаючи з Хмельниччини, про багатомільйонні жертви ХХ століття. Бійці армії українських республік, що проіснували зовсім недовго, свідомо гинули за свою державу. Так само, як і партизани-націоналісти під час Другої світової та після неї. А як бути з невинно загиблими під час голодоморів? Вони начебто не боролися. Ні сил, ні духу вже не вистачало. Але чи можна знайти більш логічний аргумент на користь незалежності своєї країни, щоб подібної трагедії прийшлі манкурти ніколи більше влаштувати не могли? 25 років тому незалежність підтримали понад 90% наших співгромадян. В тому числі, про це сьогодні не часто згадують, за українську державу проголосували більшість кримчан.
Майже всі були впевнені, що Україна, як промисловий локомотив Радянського Союзу, одразу розквітне, щойно позбавиться московських пут. Не так сталося. Україна стала своєрідним заповідником найгірших радянських традицій, що дивним чином мутували в умовах псевдоринкових відносин. Заповідник такий не єдиний. Яскраві приклади – Росія, країни Середньої Азії. Український народ вдруге за 25 років голосно заявив про бажання скинути з себе облуду щоденної брехні та зблизитися з цивілізованим світом. Російським можновладцям це не сподобалося. Адже вони, як і значна частина наших співгромадян, вважали Україну, як державу, непорозумінням. Як пісенно-шароварний балаган, нехай собі існує. А як держава, керована не з Москви, це вже занадто. Ми так не домовлялися. Ну то й що, що підписали міждержавні договори? Ви ж все розумієте, не смішіть. Держава, Україна. Ми ж один народ. Просто ви наслухалися бендерівця Тараса Шевченка і думаєте, що у вас є якась мова та культура з історією. Людей з такою думкою чимало сьогодні і у нас. Вони 25 років підводилися, коли звучав гімн «Ще не вмерла», рівнялися на синьо-жовтий прапор, говорили про добробут для громадян України, але думали про зовсім інше. Ті, хто не вважає жертви минулих століть жертвами за незалежність України, можуть заспокоїтися. Сьогодні кількість жертв війни за незалежність зростає щодня. Можливо, тисячі їх наші нащадки цінуватимуть більше, ніж ми цінували мільйони життів наших предків. Чи стали ми більш незалежними 2014 року? Однозначно так. В інтелектуальному, інформаційному просторі, в культурному ми відчули себе набагато сильнішими, ніж ми були в 91-му, навіть в 2000-х роках, навіть якщо брати помаранчеву революцію. Ми в кінці кінців зрозуміли свою таку, знаєте, інтелектуальну міцність, історичну міцність. Ми відчули себе, як ви от в сюжеті сказали, не частиною великого братського народу, а ми відчули себе окремою частиною великого європейського народу. Це дійсно сталося. І навіть, от ви там зачепили питання вишиванки, раніше вишиванка – це святковий одяг. На сьогодні вишиванка – це символізує, і громадяни, що я сьогодні до вас прийшла в студію в вишиванці, це символізує те, що я українка, я належу до великого українського народу, і я буду завжди боротися за свою незалежність. Якщо нам ближче, скажімо так, до Миколаївщини переключитися, ну, вірніше, не переключитися навіть, а акцентувати увагу. Досі багато хто думає, що Миколаїв – руський город, і весь Південь, і Миколаївщина, зокрема. Якщо простежити основні фрагменти, скажімо, 20-го століття ще боротьби за українську незалежність, Українська революція 17-го, 20-го, 21-го років, наскільки мені відомо, тоді, ну, місто, можливо, трохи менше, але область 100% була українською. І по населенню, і по участі у рухах Української Народної Республіки, навіть ті республіки. Та ж сама Баштанська це... Навіть якщо, пан Федір, подивитися на підсумки виборчих змагань 2004 року і 2014-го, Кривоозерщина, Врадіївщина, Баштанщина – це зовсім інші показники, ніж місто Миколаїв. Чому так сталося? Це довга дуже розмова. Місто закрите, кораблебудування, російськомовне, 4 українські школи на все місто, дуже багато військовослужбовців, діти їх були звільнені від викладань, від вивчення української мови, сільська місцевість – все-таки це носії українськості, носії традицій української мови. Навіть, наприклад, якщо випадок, згадайте, трагічний був у Врадівці, здається, там, в 10-му чи 11-му році, да, саме в Радівці вибухнуло таке повстання проти… Ні, це вже 13-й, здається. Ні, там, ну, я не пам'ятаю, десь 10-й. Коли звинувачували працівників міліції. Здається, 12-й рік. Ну, не будемо. Ну, сам факт говорить про те, що жителі спромоглися сказати ні цьому свавіллю. Не міста.
І навіть якщо порахувати, яка відстань між обласним центром і районним. Що стосовно Миколаєва, на сьогодні ситуація змінюється в місті Миколаєві, особливо після всіх тих подій, які були пов'язані у нас з антимайданом, коли стало зрозуміло, що нам інспірують, штучно нав'язують городську думку, перебрики, всі інші ці викрутаси. Не забувайте, що місто Портове і Одеса, і Миколаїв, і Херсон – бізнес. Бізнесу не потрібні ці всі непорозумілості, які сьогодні є в Донбасі, які є в Луганську. Дуже була спроможна інтелектуально Миколаїв. Викладачі, я знаю, студентство було дуже налаштоване, громадські організації, політичні партії. От вони в цілому і дали той контекст, що сьогодні місто Миколаїв частково почало вже розмовляти на українській мові, навіть вже почало відмовлятися від суржика, стало модно говорити на чистій, гарній, співучій мові. Сьогодні можна побачити навіть сьогоднішній день, як святкували миколаївці, ніхто нікого не змушував, але всі одягнулися відповідно певного такого національного дрес-коду. У нас є ще один дзвіночок, послухаємо, будь ласка. Добрий день. 24 августа відмічає Україна День Незалежності. Наш город Миколаїв і миколаївці будуть відмічати. Любіть свій город. Желаю всім удачі. Дякуємо. Ще раз до привітання. Да. Вітаємо вас також. Дмитре, важливе питання, як на мене, тим більше, в контексті того, як держава опікується власною безпекою, не лише те, як вона формує і забезпечує армію, а й як ставляться до ветеранів, тим більше до тих, хто постраждав внаслідок військових дій. Ви ветеран, інвалід 3-ї групи. Чи створені умови для того, щоб ви повернулися в суспільство і знайшли своє місце? В цілому, я би не сказав, що от на 100%, що тебе везде все відкрито, ти як учасник АТО, ти можеш везде пойти. Кожен нюанс, я намагався піти на роботу в МЧС, я почав збирати вже всі документи, майже все зібрав, а потім дзвоню старшому лейтенанту, якщо не помиляюся. И говорю ему за свои проблемы, он знал, но я ему конкретно не сказал за контузию, что у меня было. Да, про контузию конкретно. Он говорит, нет, тогда можешь документы не собирать. Вот именно то, что колено там было, травма у меня и все остальное, много чего, он ничего не сказал. А только услышал контузию, все, мы таких не берем. Мало ли что в голове. То есть, чтобы найти нормальную работу, надо поднапрячься. Но все равно тоже таки. После армии идти на гражданку, искать работу, это очень тяжело. Оно все тянет назад, в привычку уже вошло, вроде и год не так уж и много, а тянет только назад. И ты сидишь дома и не знаешь, с чего тебе начать, куда тебе идти. И тем не менее, пока ты сам этого не захочешь, тебе никто не подскажет, не придет, не скажет, тоже таки. Ви, я так розумію, є членом асоціації інвалідів та учасників та інвалідів АТО, да, так? Так. Якось ця організація допомагає? Ось ця організація мені її знайшла, ось цю роботу, де я зараз працюю, це останній раз. Тобто тільки якщо згуртуватися, то… Так. Да. Нельзя теряться, розсіятися, я не знаю. Треба завжди тримати телефон при собі, щоб всі були на телефоні, щоб можна було зазвонитися. Тому що багато людей теж не можуть сприймати… они не делят, армию и гражданка, да, допустим, так. Они понимают, что это вообще небо и земля, и они и приходят домой, и они просто забиваются в себе, сидят там, я не знаю, ничего не делают. Но ничего не делать невозможно, а создавать семью, чего-то добиваться, каких-то целей, куда-то идти работать, я не знаю, потому что очень-очень много, наверное, процентов 80, никто после АТО не работает. А если не 50% и больше, что все развелись, это факт. Это у меня очень много знакомых, что все развелись женами, их не понимают, адаптироваться им тяжело, психологи мало с кем работают. В общем, как-то так. Можна говорити довго. Сумно, тут ще багато роботи. І державним органам, в тому числі, ще в першу чергу навіть. У нас хвилинка-півтори. Пані Наталія, хочеться чогось оптимістичного. Можемо щось знайти оптимістичне? Щоб довести нашим глядачам, що ми на правильному шляху. Оптимістичне, можу сказати одним словом, у нас прекрасна молодь.
це наше майбутнє. Але на сьогодні держава, очільники держави мають зробити так, щоб наша молодь не виїхала цілими составами за кордон і не працювала на польського там. Як чи... це зробити? Як це зробити? Інвестувати в Україну, будувати підприємства, будувати дороги, зарплати. Миколаївщина мала і має великий рекреаційний потенціал, але він зовсім не використовується. Це робочі місця. Розумієте? На сьогодні молодь, не будемо казати високопарними словами, наше майбутнє. Я вам повинна сказати, що у нас суспільство і влада трішечки не те, що там не розуміють один одного, а на сьогодні між суспільством і владою продовжується та прірва, яка була після 10-го року. Вона все-таки зберігається. На сьогодні у нас прекрасні фахівці, в тому числі в місті Миколаєві. Ми втрачаємо науковий потенціал, педагогічний потенціал міста Миколаєва. Втрачаємо, тому що вони емігрують? Вони емігрують. Або просто їдуть заробити? Ну, пенсіонери вже перестають працювати, молодь не хоче приходити на ці місця. Я вже не буду казати про освітянські ці великі проблеми. Розумієте, фейковість, певні якісь така, знаєте, ми живемо в Фейсбуці, очільники живуть в Фейсбуці, все там добре, заходиш, все нормально начебто, але якщо придивитися до міста Миколаєва, не можу нічого поки що сказати оптимістичне, тому що від владних структур... Ви вже сказали, молодь у нас чудова, давайте сказала. З цим закінчимо, тим більше, що час програми вже сплив. Я вам дуже дякую, вітаю вас із прийдешнім святом, вітаю всіх наших глядачів. На все добре.